Друзі, всім привіт! Продовжимо грати на карті у Горбині. Так, я тут уже багато чого встиг зробити в режимі офлайн. Вапно розкидано на двох полях. Те вже закультивіроване. Тут почалась культивація. Гречка наша гречка. Вже визберена, поле я продав. Да. Та трошки неправильно, але я його продав. Можливо, куплю ось це поле, взагалі навіть не засіяне, але все одно куплю. Потім ще я почав культивацію ось цього нового поля. Зараз ми туди повернемось. Ще небагато. Сам культивував без наймита. Да, так, що таке? Потім по греці в нас вийшло щось. Фактично 42 куба майже там, 41 з копійками. Я її, звісно, відвіз на нашу сушильню, яку ми купили в попередній частині. Вона там просушиться, може вже просушилася та гречка, і ціна її порядка на 10% більше стає, як і всього іншого. Так що да, сушарка стоїть, звісно, 3 мільйони, але з часом вона відіб'ється. Тим більше це дуже велетенський склад. Да, там проблема, там чомусь не всі прицепи туди вигружають. Є такий нюанс. Але будемо якось його обходити. Будемо підбирати ті прицепи, які підійдуть. Ну це нюанс, це такий баг. Ми ж, в принципі, тільки на модах і граємо, тому баги — це не дивно. Хоча в оригінальній фермі теж баги були. В оригінальній техніці, взагалі без модів, за всю історію, яку я граю в фермі, а це, ой, багато, теж були різні баги. Так, тому що в нас вапно те лежить в мішках, там далеко-далеко біля бусіка. Я собі фільмець включав і такого собі культивуєш і не паришся. І дивишся кіно якесь. Ще, по суті, не багато, але я й не буду до кінця зараз його культивірувати, я зараз буду мені час мотати. Але я хочу, я не знаю, що посіяти. От тут дилема. Ячмінь, який нам прийдеться просто без кінця і краю возити. Це так і буде, бо ну, врожайність ячменю буде просто лютою більше всього. Чи читерську гірчицю. Але гірчицю занадто хитро сіяти. Так що я поки що схиляюсь до ячменю. А ячмінь вже, в принципі, можна нібито сіяти. А, ні, ще ні. Але знову октябрь, дивіться. Ну таке. А, можна і цей. Бачите? Так що, да, мабуть, посіємо. А в чому різниця, дивіться. Ячмінь звідси до цюди, потім ще й осінню. Прикольно, можна сіяти зразу і збирати. Надіюсь, ніяк, і це не глюк. Засіємо ось ці всі поля, плюс я надіюсь, я куплю ось це, що біля нас, до. В ідеалі якась аби сівалочка нам зі скидкою попалась. Ну, просто сівалочка треба капець як. От дивився моди на сівалки, то взагалі нічого нормального немає. А, я це во, точно, я ж хотів косинку купити і буду сам сіяти або наймита найму, але тільки ще по кругу.
дві сівалки, оті, що в нас є, з'єднані будуть. Ну, зіми точити нереально просто. Скажемо, будемо як мотоцикли, без задньої передачі, тільки їхати прямо. Там та косинка 180 тисяч, здається, коштує. І можна буде щось попробувати. Але я от все одно схиляюсь до того, що наймит буде назад точитися, а там почнеться каша така. Ну, в реальності це нереально. Я не знаю, я не бачив, що хтось там з цими косинками. Там, ну, я не представляю, як можна заточити. Воно починає там все перекошуватися, ой, там жах виходить. Просто жахіття. Так, в нас ще залишаться ось ці тут в куті поля. Соняшник там. Потім теж їх купимо. Хоча я не знаю, чи варто в ту сторону йти, чи може нам вже до сюди хватить, а далі туди. Бо там є такі поляни, що ой-ой-ой. Гігантські просто. Але дивіться, знову як далеко десь там поля в нас будуть, то такі комбайни, як Дон, і взагалі всі комбайни, які завжди в мене є, їми ж дорогою нормально не поїдеш, треба жатку знімати. Так, давайте це на потім. А, наш ж цей бусик може мішки возити. Зараз заберемо. Замазюканий трішки. Так, де в нас там зліва, справа? Подонезе. Тихо. Це що сталося? А, поняв. Оп. Круто ж, круто. Ну, він по полі нормально, хоча їздить, але він може засісти раз-два. Шліфує. Особливо, якщо це буде поле якесь оране, то це капець буде. Так, де наша база? А в мене тут зразу те, що не пішло, скажем. Подивимось до наших парників. Ай, дай, мабуть, треба буде зараз початок. Ось сюди треба буде привезти щось. У нас уже тут. Ну, ще не повністю. Максимально повиростили наші деревця. Забавно різать, да? Не в ту сторону. Це чому не хоче? Хочу никше різати. Мені не треба тут пеньочків. Вріст людини. Ну, що це таке буде? Погано, погано. Перевіряв цього трактора, він так собі щось. Усинець в його не завжди крутяться. Це натягнули, да? Там нормальний пеньок, дивіться. Ну я не знаю, що це.
Як завжди, не вистачає трос. Мені ж так завірте, я що це таке управління жахливе. Мене тут виникає відчуття, що я 150 тут краще б справлявся. Плюс два дерева. І все? Так мало? Треба ждати, щоб вони більше виростали, а то все ж таки вони є маленькими. Ну ось тут освітлення хороше. Бомбезно. На рівні. На рівні 25-ї ферми. Побачимо, яка там оптимізейшн буде в 25-й. Але в мене буде все чики-брики. Думаю, на ультрах буде все прекрасно. Ще й з променями. Що це таке? Обновозка нового покоління? Чи взагалі непонятно? Машина прицел? Який велетенський? 37 кубів. Та ви що? Реально? Блін, не знаю. Не знаю, то дуже круто. Там бомбезно. А він височезний, в мене нема такої техніки високо. Не, прицеп не буде. Не буде. Дядько дивний здався. Давайте далі поспимо. Етезом ще встигнемо ми зашкребти. Знов цей трактор. Смішний. Да, все-таки я пошкребущий. Я вже там зашкрябав. А зараз отут, а от. Ні, мабуть, не знаю. Це 150 і завжди тут залишає такі прогалини. Треба на тому полі буде вирівняти. Бачите, біліє. А на карті то взагалі видно зелененьке. І тут, і там. Як вам трактор за 10 тисяч гривень? Купили б собі такого? Десяточка. Не знаю, мені здається, за десятку він. Ну таке. 10 тисяч. 10 тисяч. Культиватора тягне такого добротного. Моторчик 3 МТ-зовських разом взятих. Ну 240 коників, ну 3. Вірно ж. Пам-парам-пам-пам. З тої сторони я зашкребав ще раніше. О, вже тут щось посіяно. Цікаво, що це таке? Шо-шо? А, це є жито. Нормально. Ну, коротше, не гірчиця, звісно.
Але й жито теж нормально. На сушарочку повезеться, висушиться і ще й дорогш продасть. Не хоче третій раз їхати сюди. А ну, типу, трошки остається. Трішки остається. Та господи, там кілограм. Кілограм буде. Літра. Так, треба чим поскорій купити. Купити поле ось те наше. І вже все, у нас буде. Буде потужно. Ай-яй-яй. Потім мета це буде сівалка, ну я в ідеалі хотів би К-701 мати. 300 кінських сил. Що це таке? Що ось це? Не моє поле. Це дивіться, це яке парники повністю заправив, то мені, мабуть, 2 роки можна до їх не підходити. 800. Ні, 1000. Ні, на рік. На рік хватить. На рік можна забутись. Нормально. Якась де копієчка ще з їх вилітає. На пилорамі, мабуть, уже знов деревини немає. О, у нас вже є такий. Ну, тільки це двигунчик інший. Бомбезний трактор. А, це чуть не той. Бомбезний. Але ціна теж бомбезна. Дорогезна, точніше. Так, хочу подивитися, що в нас тут. А треба одне дерево підтягнути, мабуть, буде. І колір тут такий, тут інший. А, не одне, а навіть більше. Ну як ти так ріжеш? Так, не так. А так що? Я не знаю, що це за мод. Його треба видалити і забутися за його. Ну, бо це просто жахіття якесь. Реально не знаю. Щось за пилку. Весь час забуваюся його прибрати. В ідеалі нам 2 дерева треба. 2 дерева на місяць хватить. 2, а то й навіть і 3. Ну, капець, пеньки тут будуть бомбезні. Як це так? Не зачепився, що потягне, зараз буде. Ковбас. Ні, дивіться, тягне, тягне. Це його носить.
Фейлорама. Ще на трішки. Так, ціни. Де наші ціни? Сушене. Що у нас? Сушена гречка? Суха гречка. Ноябрь. Що у нас ще? Горох. Сухий. Тільки він має бути дорогший, чим не сухий. А ну чуть дорогший. На 10% якраз. Та-да-да. Ох-ох-ох. Універсальна автозагрузка. Так. Що там, дивимось, слідкуємо за цінами. Саме головне, сухий. Ціна ще росте. Але вже бачите, вже все. Тридцять одна. Ну, ще я не знаю, давайте ще ризикнемо. Чупакабра. Непоганий культиватор. Так, це вже все. Чопилки. Ні, я туди їхати не буду, бо це, ну, капець далеко. Євросейм. А в нас ще ж звичайний горох є. Ціни, я дивлюсь, ну, плюс-мінус з кругом однаково. Так що нічого не станеться, як десь не там ми продамо. Так що тут будемо прямо тут і продавати. Шевест грошей. Триста тисяч сюди. Так, і поїде наш МТЗюк на нашу базу. Не на сушилку, бо взагалі все, що будемо потім вести, я не знаю, ці прицепи не можна сипати. Але ж тоді куди сипати? Питання. Так, а де Камазик? Де Камазик? Камазик тут. Так, дивимось тепер на сухий. Ну, блін, ну 35, звісно. Євро. Не поняв. Очистка зерна. А тут зразу що, продати можна? Це, дивіться, то ми зараз ставимо продати. Не... Тут зразу і продаємо, виходить. Дивіться. Ну, звісно, я, мабуть, сохранюсь, бо зараз пропадуть всі наші мільйони. Але як я поняв, зразу і можна продати. Логічно, приїдуть сюди, заберуть самі все, а мені просто гроші дадуть. Виробництво.
Дивимось, дивимось, дивимось. Ас, тут треба дивитись. 50. Скритні активні. Бачить, прикольно воно так. А де воно все ділося? Скритні активні. Дивимось, сухе, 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 сухе. Десь в очі не попадається. Змінити создання. Продаж. І тепер що? Давайте. Та можна, в принципі, да, вже мотнути. І зразу все і продасться. Це круто. Ну, не сильно багато заробляємо. Але не треба робити лишніх рухів. Дивіться, в нас вже гроші, що можна б було купити. Хочу побачити, якщо воно вдобрене. Так, ні разу не вносилось добриво. Моє купляти поки що не буду. Дивіться, ми зараз йдемо спати. 200... 220 тисяч, грубо кажучи. Зараз в нас що додається? Та-да-да-дам, та-да-дам-дам-дам-дам. Мільйон, мільйона півтора. Чи ще більш? У мільйон 200. То є добре. То є дуже добре. А тепер в нас ще є. Ух, яка ціна. Агросейв. Це ж близенько. Гляньте, яка ціна потужна. Хоча є Рідон. Ще потужніше. Може цей є Рідон десь близенько, де цей є Рідон? Ні, поки що він не близенько. Хоча. Що туди КАМАЗом заїхати? Де наш КАМАЗ? Заробимо трішки більш. Зараз перегляну, чи я нічого не попутав. Ну там виходить нам на скільки грошей більше? Агросеїв. Очистка. Та є очистка нормальна. 300 на 300 більше, 300 на 40. Ну, там на 12 тисяч десь там буде більше. Ой, на більш навіть. Так, я не туди під'їхав. Тихо. От тут ти тормози. Тут зараз візьми, найди ще. О. Ого. Струя нормальна. Колір вже, да, суха. Виїдемось на той Єрідон. Тільки чому зілля зелене все одно є? Так, те 150-й працює. Дерева деревами. Це їде. О, там скидки, а скидками. Нічого цікавого немає. Ух,
з лопатами треба підкидувати комусь. Щось нормально там кидає. Труя аж прицеп пробиває. Цікаво, прицеп зараз випендрюється чи ні? Дивіться, нібито стоїть, все нормально. Євротрак симулятор, бігрі фермер симулятор. Так, у нас тут знак якогось села. Цих сіл тут. Богдани. Богдани. Ой, ями теж. Відкисьом 80. Мене дуже мега швидко. Швидко. Так, зараз нам же ж грошей знов куча буде. Прям табуніще. Ми будемо такі багаті. Прям засипли нас купюрами. Ого, то нормально там якась база. Треба вже тормозити, починати. Цукровий завод. Його ж теж можна купити, чи ні? Мабуть, не можна. Чи можна? Продукти. На цій карті дуже багато об'єктів є, які ще не реалізовані. Потім яких реалізують, це просто буде щось турбоядерне. Так, зараз вагу покаже навіть, да? Показуй. Вага. Батарейка сіла. Я не побачив ваги. Ого. А куди туди заїхати? Ці ж такі велетенські. Ну, тут з висипанням можуть бути проблеми. Могли б зробити трошки по-іншому. Ух, і плюся гроші. Оце так, да. Що там зараз дасть? Я зараз зомлію. 6 мільйонів. Джоні, ми багаті. Нам прийдеться скоро податок на гроші платити.
А тут покаже вагу. Тиждень. А тут пока там вимнуло щось. А, може треба вилізти, тоді показую. Да, дивіться. А, 4 тони прицеп важить. Значить і там вага була. Ну, коротше, вони для себе подивились, мені таке. Зараз поставимо, хай їде на нашу другу базу. Це капець далеко. Поки заїде, так, у нас капець грошей. А тоді якось К700 і один, К701 продавався. Так, все, він собі їде. Ого. А я тут мішаю. Давай, давай, їдь. Ой, стій, стій. Не хочуть ці прицепи працювати. Це так грошей. Оце так да. Я прям не знаю. Тут таке, що можна не те, що те поле купити. Можна 47. На 47 росте. Мабуть, нічого не росте. Ой. Якась кукурудза. Пшениця, мабуть. Пшениця, так? Да? Та пшениця. Джу-джу. Це стільки пшениці. Це ж офігеть, там багато пшениці. Аж її там немає. Ну, тобто вона вже змолочена. Так, от в нас тепер вже місяць березень. Трішки грошей в нас підсадилося. Це значить, що наші парнички не вивозять наші мебешані податки. Тому треба, мабуть, ще одного парничка докупити. Пум-пум-пум. Оп-оп-оп. Оп-оп. Все має бути. Блін, зачепив за клавіатуру. Чуть би на автоматі не поставив. Ну, давай. Вот. Хоп. Хоп-хоп-хоп. Що тут у нас? Хай будуть теж помідорки. Помідорки. Включить. Помідорки. Продать. Трактора підтягти. І тепер у нас нема 6 мільйонів. Погані новини, погані. Дивіться, вже півроку пройшло, як КамАЗ приїхав. Будемо зараз ячмінь сіяти. Да, у нас тут тепер тісно стає. Ячмінь ячменем, а так, ТТ-150. Хочу подивитися, чи стоїть зараз уже поле купувати. Бур'яни повиростали до неба. А дивіться, ніхто його не кропить, вони що, офігели? Не вдобряне, не прокроплене. Це я куплю якесь непонятно що. Тим більше ж це є. Я ж зараз буду вже їздити, я почую його. От тут то да, тут у нас будуть питання. Зараз глянемо, коли воно молотиться. Жито, жито.
Наш крайній срок це от травень, щоб його купити. Місяць травень. А іначе все тоді пропало. Зараз я думаю, думаю. Щось нічого не придумаю. Треба ж допомогти культивірувати, мабуть. Хоча йому ще небагато й залишилось. Є ще трохи. Як мінімум, оце треба тут позабирати. Оці всі прогалини. В загальному зчепив я 200 штучки сюди. Я не знаю, як їх буде заправляти. Я ледве звідси виїхав просто, бо то за комбайна чіпляє, то ще десь. Так, як тут розгрузити? Де? А, по-простому. Купляємо зразу два мішечки насіння, два мішечки добрива, мабуть. Добре, що воно так. Працює. Даже якщо ще вийде з машини заповняти. Бомба. Бомба і ракета. Ну це шикарно, чи так можна? Так, а може. Воду мішечок не достає, да? Треба по іншому трошки доїхати. Ось так. Це? Ну, нехай. Ні, треба ще насіння, значить, купити. Два мішки. Виходить, те запути буде повне, те не повне. Треба, щоб одночасно. Це що, не хочеш? Не зрозумів, так в мене ж. О. А вони не закріплені, вони по кузову туди-сюди. Все, можна їхати. Пробувати. Мені здається, якщо зробити курс. Цими сівалочками то гра вилетить. Дивимось. Бачите, тут взагалі. Воно пише як 5,4 метри. Так що курс буде будувати неправильно. Так що ця сівалка тільки
кажемо, для ручного. А я включаюся дві разом. Надіюсь. І опускаюся теж. Не бачу. Пилюка страшна. Нормально нібито. Якщо стандартного найміта поставити. Ні, не буду я цього робити. Будемо саменькі. Ну, в принципі, що? Я тут он пройшовся, більш-менш можна, але тільки самому, без наймитів. Бо якщо навіть поставити, щоб наймит по кругу ходив, вона як ця сівалка починає десь в поворотах, я її там перевертає сильно, закидує. Ну, починаються проблеми. Цікаво, можемо вона ще розширити? Мабуть, ні. Да, потім я куплю, мабуть, цього поле, тільки надіюсь, воно буде вже добряне. Там будемо бачити. В ідеалі б я взагалі купив би ось це, але там ще нічого не посіяно. Може бути таке, що я і куплю. Що в нас по ціні? 4800. Це на 600 тисяч остається. Але я чусь сівалочку якусь купити. Але це вже буде все показано, розказано в наступному відео. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.